Вітаю вас в ефірі ЮА Буковина. Вечірній випуск новин. Мене звати Лілія Вакарюк. У Чернівцях лікар швидкої медичної допомоги приїхав на виклик нетверезий. Це підтвердили результати експертизи. В його крові виявили 0,29 проміли алкоголю. Викликали екіпаж швидкої медичної допомоги до 4-річної дівчинки. Чому наша дитина має зараз помирати? Чому? В неї приступи, в неї судоми. Ми колемо дитину, коли хотіли уколи, які проблеми? Як? Я не довіряю вже вам, ви що не розумієте? Лікар прийшов, залетів сам, п'яний, почав мене хулити, що неправильно дитину лікуємо, це що таке? Знаєш, тоді поїхали. Це відео зняв батько 4-річної Каталіни, хворої на епілепсію, до якої викликали швидку минулої п'ятниці. У дівчинки була температура 39,7, каже її мама Катерина Нагірняк. На відео видно, що медики хочуть поїхати з виклику через суперечку з бабусею дівчинки. Це був шок. Заходить, кидає папку, сідає, починає махати руками, чого ви мене визвали, яка причина того була, що цей визов був. Ми кажемо, що ви розумієте, що у дитини приступи, може, бо ж температура дуже висока, 39,7. Він каже, це не є показник для того, щоб збивати температуру. Ми йому об'ясняємо, що нам речі не дозволяють таку температуру, нам 37,7 навіть не можна допускати. Бабуся дівчинки каже, коли лікар вже підійшов оглянути дитину, відчула від нього запах алкоголю. За словами жінки, медик поводився агресивно. Вона каже, злякалася, тому відмовилась, аби він робив укол онуці. Ви бабуся баран, ви нічого не розумієте, а то що лікарі? Я лікар. Я кажу, де ваш? Я вже почула запах від нього, коли він хотів дитину послухати. Встає і по столі починає рукою, нібито він в себе вдома. Дитина перебугалася, він підходить до дитини, ловить дитину за щелепу і каже, їй нічого нема, от вона дивиться на мене. Я по руці його кажу, ви що робите з дитиною? Кажу, як так можна, це ж маленька дитина. Почала плакати, кричати, кажу, я не дозволяю, де медсестра? Пані Людмила викликала поліцію та не дозволяла медикам поїхати. Патрульні відвезли лікаря на експертизу на стан алкогольного сп'яніння. Результат виявився позитивний – 0,34 проміли при видиху та 0,29 в крові. Про це сказала старша інспекторка прислужби управління патрульної поліції у Чернівецькій області Віта Криворучко. Лікар, який приїздив на виклик, каже, алкоголь не вживає, на роботі був тверезий. Жоден не вживав спиртні напої, ніхто. Ніхто її не ображав, ніхто поганого слова не сказав їй. Знаєте, як яка скала? Одна скала, кажучи цього, що це абсолютно межі норми. І інші, я не знаю, чи то до водіїв, я у цьому не спеціаліст. Я не п'ю взагалі. Марія Груба працює медичною сестрою у швидкій. Каже, їздила з цим лікарем на виклики. За її словами, він поводиться некоректно як з пацієнтами, так і з медичним персоналом, а ще дозволяє собі випити на роботі. Дуже погано себе поводить на викликах. Вживає. Я неодноразово казала, що він вживає. Ніхто на це очі закриває. Нема кому працювати. Аварія була на Руській, він був теж п'яний. Це він тут був. Директор Центру екстреної медичної допомоги Володимир Єлінєв каже, лікар працює швидкі 15 років. Він написав пояснюючу щодо цього випадку. Він свої вини не визнає, каже, що алкоголь не вживав. Скарги є постійно, є на всіх. Ну і на цього лікаря теж були скарги на протязі роботи, звісно. Але я не можу сказати, що це було так систематично, прямо дуже багато кількість скарг. Володимир Єлінєв каже, у середу цей випадок розглянуть на медичній раді, після якої оголосять лікарю догану. На ній же вирішать, чи відсторонять від роботи медика до рішення суду. За його словами, якщо провину лікаря доведуть, його звільнять. Вікторія Танасійчук, Роман Пилатик, ЮА Буковина. Ділянка з літно-посадкової смуги міжнародного аеропорту Чернівці імені Леоніда Каденюка потребує ремонту. Для цього потрібно від 20 до 25 мільйонів гривень. Міська рада може профінансувати поточний ремонт за умови, що місто матиме надлишкові кошти. Водночас її можна передати на баланс держави. Тоді ремонт забезпечить Міністерство інфраструктури України. Злітно-посадкова смуга Чернівецького аеропорту покрита тріщинами. Востаннє ремонтували 10 років тому. Зараз ремонту потребує центральна частина смуги – 20 тисяч квадратних метрів. У покриття завершується термін експлуатації. Ми не можемо сказати, що у нас смуга в неналежному стані. Ми собі ніколи не дозволимо прийняти на непідготовлену смугу літак. Якщо, скажімо, на дорозі щось трапилося, є якась вибоїна і її можна об'їхати, так, чи поставити знак, об'їхати по обочині, то тут такого немає. Тому, скажімо, не може бути так, що от зараз давайте ми будемо зупиняти аеропорт і робити там, скажімо, ремонт терміновий. Такі речі упереджуються.
Як буде розвиватись Чернівецький аеропорт та хто оплатить ремонт ділянки смуги, вирішить робоча група, яку створили у міській раді. Володимир Середюк, який очолює групу, каже, поточний ремонт смуги можна профінансувати з міського бюджету, якщо будуть надлишкові кошти цього року. Однак грошей на розвиток аеропорту міста немає. Капітальний ремонт цієї полоси з її нарощуванням передбачає там близько 400-500 мільйонів гривень інвестицій. І зрозуміло, для міського бюджету це є непідйомна сума, тому один із варіантів – це якраз передача в державну власність з ремонтом даної полоси. Якщо Чернівецька міська рада вирішить передати злітно-посадкову смугу державі, це не означає, що аеропорт переходить у державну власність. Аеровокзал залишається на балансі міста, а смугу утримуватиме держава. Робоча група розглядає варіант передачі аеропорту в концесію. Якщо Чернівецька міська рада вирішить передати аеропорт в концесію, це означає, що аеропортом буде керувати приватний підприємець визначений період часу. Він отримує прибуток через здачу в оренду приміщення аеропорту та від послуг для пасажирів, наприклад, плату за паркування. Натомість він може зробити ремонт аеровокзалу або смуги, залежно від умов договору із ним. Після завершення терміну концесії аеропорт повертає назад у підпорядкування міста. Аеропорт вигідно передати в концесію, каже заступник директора департаменту житлово-комунального господарства міської ради Олег Полип'як. Він курує аеропорт більше 20 років. За його словами, зараз Литовище, як можливо, концесію розглядає міжнародна фінансова група. Приватник, який бере в концесію цей аеропорт, на прикладі Грузії, він затягує сюди і авіакомпанії, тим більше швидше вернути свої вкладені гроші. Раз. По-друге, збільшується кількість робочих місць, що дуже важливо сьогодні в даний час. Заробітна плата, податки до місцевого бюджету. І крім того, податок, умовно, прибуток, який ділиться вже по домовленості з міською радою. Рішення про передачу злітно-посадкової смуги аеропорту мають прийняти на сесії міської ради. У коментарі «Тема дня» на ЮА Буковина міністр інфраструктури Володимир Омелян сказав, що держава може взяти на баланс смугу і оплатити її ремонт. Водночас, щоб аеропорт передати у концесію, має проголосувати як міська рада, так і обласна. Олена Дунік, Володимир Дорож, ЮА Буковина. Чернівчанин Штефан Пержан виготовляє ювелірні прикраси з кісточок фруктів, шкіри, ската та бурштину, але замовлень на них не приймає. Одну роботу може виконувати протягом півроку. Де він знаходить матеріали для виробів та що робить із ними, дивіться далі. Ми були на шашликах, я знайшов цю кору. Ще мені онук каже, діду, що ти взяв цю кору? А я взяв такий кавалок. Я зробив це, я кажу, дід, зроби, тобі покажеш, для чого я це взяв. Він зараз подивився, він вчиться в Амстердамі. Ми з ним спілкуємося по скайпу. Я кажу, бачиш, що дід зробив цей кури. Штефан Пержан робить прикраси з окам'янілого дерева, шкіри ската, мушлі та кісточки персика. У виготовленні використовує різні техніки. Треба робити роботи такі цікаві. Я об'єднав те, що я знав, різьбу, карбування, оці техніки. Я почав використовувати в ювелірному мистецтві. Кожна робота має і несе якусь інформацію. От, наприклад, оцяна зроблена з мельхіора, оргскло, називається, я її називав це Всесвіт. Вона навіть крутиться. Матеріали для своїх робіт купує на виставках або знаходить їх сам, коли подорожує. Робота над однією прикрасою може тривати декілька місяців. Хочу зробити нову роботу, теж з дерева вона і вивержена вулкану. А тепер мені треба тут доробити і ще дополірувати, дещо прибрати. Я беру бурмашину і бурмашиною починаю робити такі, полірувати його. Сама форма цього дерева, вона вже підказує тобі, що далі робити, що тут можна. Головне не зіпсувати. Штефан Пержан займається ювелірним мистецтвом більше 30 років, хоча спеціальної освіти ніколи не мав. Це було в павільйоні «Культура» на ВДНХ. І я подивився і ті роботи, і мені дуже це сподобалось. І мольєрні роботи, дизайн, і сучасний. Я вирішив займатися ювелірним мистецтвом. Свої прикраси на замовлення не робить, тільки презентує їх на європейських виставках. Каже, робить їх заради мистецтва. Назар Шевченко, ЮА Буковина. Наразі це вся інформація. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю посміхатися, коли це можливо, а це можливо завжди. До зустрічі в ефірі.